Сьогодні ми розкажемо історію про те, як у давнину Чернігів отримав право жити за європейськими стандартами. Знайомий нам вал. Як гадаєте, у якому його куточку знаходилось перше приміщення утвореної міської влади? Ось на цьому місці 400 років тому стояла дерев'яна міська ратуша. З'явилася вона після того, як Чернігову було надано німецьке міське право, що утворилося в 12 столітті в місті Магдебург. Що таке магдебурзьке право? Як жило місто у той час? Хто був зображений на першому гербі Чернігова? Відповіді на ці та інші питання дадуть наші історики Ганна Доманова та Ігор Ситий. Цікаве далі. Наша модель, вона вже відрізняється від німецької моделі. В Чернігові 18 столітті було заворушення. У нас були купці із з різних міст, звісно, з Ніжина, Стародуб, з Москви також. І що від цього мали міщани? Чи такий прапор був у 18 столітті? Велике запитання, я думаю, що ні. Чернігів отримав магдебурзьке право 27 березня 1623 року. Яка причина отримання цього королівського привілею від Сигізмунда III? По-перше, 1618 рік. Рік, коли Чернігова-Сіверщина увійшла до складу Речі Посполитої. І на тоді Чернігів, він мав стратегічне значення. Це якраз прикордоння опинилося, якраз кордон з Московським царством. Варто згадати ще і розруха, яка була. Цим подіям передувала пожежа у місті, і впродовж багатьох років Чернігів все ж таки не міг оговтатися від цієї події. По-друге, що все ж таки Чернігів мав зростати, розвиватися, бути економічно сильним містом. І Сигізмунд III надає ось цей привілей на магдебурзьке право. Привілеї, які надавався місту, його письмова частка збереглася. Вона зберігається в так званому коронній метриці. Зараз це Республіка Польща. Написано воно польською мовою. Це вимоги того законодавства, справочинства 17 століття Речі Посполитої. Витяг з цього привілею колись зберігався в Чернігівській міській думі. Принаймні, це було аж до 1917 року включно. Є описи, згадки про це. Тобто це був королівський цей привілей з королівською печаткою, але куди він подивався, невідомо. Магдебурзьке право – це станове право, тобто яке надавалося міським громадам. Також варто зауважити, що магдебурзьке право саме на українських землях, воно має три моделі. Перша модель – це міста Галичини, міста західний регіон України, якщо брати західноукраїнські землі. Ці міста, вони були найближче до німецького взірцю, так би мовити, схожість. Да? Друга модель – це вже Київ, міста, які входили до складу Великого князівства Литовського. І третя модель – це, власне, міста Лівобережна Україна. Наша Чернігова-Сіверщина і Чернігів. Тут вже простежується такий певний симбіоз. І магдебурзьке право, застосування норм магдебурзького права, існування Литовського статуту, і також українське право. Тобто тут наша модель, вона вже відрізняється від німецької моделі, яка була поширена в країнах Центрально-Східної Європи, і, зокрема, західноукраїнські землі. Одночасно з наданням магдебурзького права Чернігів отримав право мати свій герб. За герб було призначено святого Владислава, який був в обладунках і в руці тримав червоний прапор. Не лякайтеся, це не комуністичний, це червоний прапор, колір війни. Чому це взяли зображення? Тому що на Чернігівщині, після того, як ця територія відійшла до Речі Посполитої, місто стало прикордонним, і військова загроза від Москви, нікуди вона не дівалася. Зберіглася цікава інформація. В Чернігіві 18 столітті було заворушення. Чим воно було викликано? Це вже друга половина 17 століття, вже козацький устрій. Найбільш організована верства суспільства – це козацтво, воно озброєне, воно має привілеї. Головний в місті де-факто стає полковник козацький, і він починає зловживати своїм становищем, конфлікт з магістратами. І от чернігівське міщанство, намагаючись якось
вислизнути з-під влади полковника, воно напряму звернулося до московського царя. Було зазіхання зламати оцей герб Святого Владислава. Тобто це не малюночок якийсь. Зображення – це знак, символ, він має дуже велику силу. Але тут вже козацький полковник використав збройну силу і не дозволив міщанам зруйнувати зображення Святого Владислава. Одним із атрибутів міської влади були й печатки. Вони непогано збереглися. Ну, скажімо так, за підрахунками дослідників, 6 типів печаток було, інші кажуть, 8 типів, але у усіх однакове зображення. Це Владислав в обладунку і з прапором у руці. Єдине, що ми бачимо відмінності, на одних прапорах є хрест, а на інших прапорах хреста нема. Символіка прапора Чернігова тісно пов'язана з місцевою печаткою. За розміром прапор був до 2 метрів і мав трикутну форму. Ми маємо цікаву пам'ятку 18 століття. Це опис Чернігівського намісництва нашого земляка Опанаса Шафунського, 1785 рік. В тому описі він подає опис Чернігівського прапора міського. З одного боку прапора було намальований Святий Владислав, з іншого – Преображення Господнє. Преображення Господнє з'явилось на прапорі не випадково. Позаду мене унікальний храм 11 століття – Спасо-Преображенський собор. Тому й зрозуміла поява цього зображення. Чи такий прапор був у 17 столітті? Велике запитання, я думаю, що ні. Мабуть, все ж таки оцей простий прапор з хрестом більше всього. Але ми маємо все ж таки документ, опис 18 століття. Слід згадати і про такий зовнішній атрибут місцевого самоврядування, як башта з годинником на будівлі Чернігівської ратуші. До речі, у місті був ще один годинник, доволі цікавий, який, на жаль, також не зберігся. Але зберіглася церква, де він був. Це Іллінська церква. На південному боці там був намальований сонячний годинник. Величезний сонячний годинник, бо дорога на Київ, до речі, йшла там під низом. І люди, які користувалися цим шляхом, вони завжди могли подивитися, який час. За магдебурзьким правом Чернігівом керувала міська адміністрація. Її очолював війт, тобто міський голова. Йому підпорядковувались бурмістри, помічники, лавники, судді та райці, радники. Магістрат представляв і захищав громадські інтереси ремісничого населення міста. Якщо брати такий класичний варіант, це 11-12 осіб. Це безпосередньо магістратська старшина. Магістратська старшина, від, бурмистри, райці, ну і, звісно, писарь. Тому що міська канцелярія існувала, і писарь – це доволі така поважна людина. Вона мала знатися на праві, тобто доволі обізнаною, бо теж входив до складу урядовців. Польський привілей, будемо конкретно говорити. Ось це перший привілей. По суті, в ньому було прописано щодо організації уряду, щодо організації міської влади, було прописано щодо обов'язків віта, коротенько, але тим не менш, щодо обов'язків інших урядовців, як має все відбуватися. Ну, до речі, була виборність урядовців. Перший віт Ян Куновський, він був призначений королівським урядом, а надалі вже відбувалися вибори магістратської старшини. Вибори віта, бурмистрів, райців, ну і також писаря. Вважалося, що претендент на віт на бурмістра повинен бути десь людиною середнього достатку. Не бідняк, але і не заможний. Чому? Ну, не багатій, тому що конфлікт інтересів. Щодо повноважень, ну, по-перше, магістрат мав опікуватися благоустроєм міста. Це санітарний стан, це нагляд за паромом, нагляд за греблями, нагляд за торговими приміщеннями, тобто все це магістрат мав здійснюватися і опікуватися благоустроєм міста. Далі правопорядком міста. Також це було на плечах магістрату. Була сторожа, яка і вночі контролювала, тобто правоохоронна така діяльність. Далі протипожежна безпека. Також за це відповідав магістрат. Магістрат – це і така нотаріальна установа сучасної мови, якщо говорити, тому що завірювали купівля-продаж там землі, ну, будь-якого майна. Магістрат і судів. Було право апеляції, якщо людина була не згодна з рішенням
магістрату, то він мог, людина могла подати апеляцію в полковий суд. Не треба забувати, що Чернігів після 48-го року став полковим містом нової козацької держави, яка так і називалася військо Запорізьке. На той час у місті було двовладдя – Чернігівська магістратура та Чернігівська полкова управа. Суперечки між ними породжували різні конфлікти. Міщанство підпорядковувалося магістрату, а козацьке населення вже під владою Чернігівської полкової управи. І ось ця проблема була, да? Тобто двовладдя і, звісно, хто найголовніший, так би мовити. А магістрат жодним чином не мав права підпорядковуватися полковій канцелярії. Але, знову ж таки, полкова канцелярія дуже часто скаржилася, що невиконання тих чи інших обов'язків. Тому ось це була проблема для міста. Як свідчать архівні документи, протистояння, зокрема, виникало щодо роботи ремісничих цехів на ґрунті забезпечення міста продовольством. Не один десяток років тривала боротьба між магістратом і полковою старшиною за міські луки. З наданням Магдебурзького права пов'язують і появу ремісничих цехів. Перші цехи – це 20-30 роки 17 століття. Далі привілей мав сприяти розвитку торгівлі. І дійсно в Чернігові проводилися ярмарки. Спочатку це 3, потім згодом 18 століття, вже друга половина – 4 ярмарки. Також торги, щотижня проводилися торги. Звісно, в нас були купці із різних місць, звісно, з Ніжина, Стародуб, з Москви також. Що від цього мали міщани? Міщанство мало продавати товари в роздріб. Да? Тобто це ось привілей чернігівського міщанства завдяки цій грамоті Сигізмунда III. Всі приїжджі купці, вони мали продавати товари тільки оптом. Майже 200 років Чернігів жив за магдебурзьким правом. Місто рухалось шляхом європейської цивілізації, доки на українських землях не почали діяти загальноросійські закони. Магдебурзьке право сприяло розвитку міста, а його мешканцям надало універсальні інститути, які частково збереглися. Можна проводити певні паралелі. Магістрат. А магістрат від голова міста. Да? Сьогодні теж ми маємо місцеве самоврядування, ми маємо мера, да? маємо міську раду. По-перше, що залишилося? Це ті європейські цінності. Верховенство права залишилося, взагалі розвиток місцевого самоврядування. І сьогодні треба згадати, ми на шляху реформи, на шляху децентралізації. І сама інтерпретація ідеї Магдебурзького права, вона має, скажімо, сприяти успішності цієї децентралізації. Європейські цінності – це дійсно плюс ці традиції, тобто їх треба продовжувати і розвивати. З нагоди 400-річчя Магдебурзького права у Чернігові депутати на сесії міськради ухвалили рішення про перейменування сквера Попудренка на сквер Магдебурзького права.